Вітаю вас сьогодні у програмі «Щоденники здоров'я». Будемо з вами більше дізнаватися про проблеми із слухом. Тема цікава, тому сподіваюся, наступні півгодини ви проведете з користю. Допомагати нам у цьому питанні буде Добржанська Ірина Андріївна, це лікар-отоларинголог. Доброго дня. Добрий день. Проблеми із слухом, я думаю, у кожної людини бувають. Там вушко заболить, у когось серйозніші проблеми, тобто це проблема кожного. Розкажіть нам, будь ласка, трошки більше, як уникнути цих проблем, як слідкувати за своїм здоров'ям. Перш за все, я би хотіла сказати, що із усіх відчуттів, які є у людини, слух є найціннішим і найтаким, скажімо, важливішим. Ще колись Кант говорив, що сліпота відділяє людей від речей, а глухота відділяє від людей. І це дійсно так, тому що людина, яка має знижений слух, а та, яка взагалі не має слуху, вона не може спілкуватися. Тобто, якщо дитина народжується без слуху або із зниженим значним слухом, вона не навчиться говорити. Бо для того, щоб навчитися говорити, потрібно почути слово. Потрібно почути звуки. Дитина спочатку гулить, потім говорить певні звуки, потім слова, а потім речення. Але якщо вона цього не чує від своєї мами, і за того, що в неї нема слуху, вона мови не буде мати. І в цьому велика є проблема. Коли людина має слух, їй здається, що це все добре і у всіх так відбувається. Друге, що коли людина втрачає слух уже з віком, наприклад, або по деяким іншим проблемам. І таку людину можна помітити, вона в спілкуванні неактивна, вона не до кінця чує всі звуки, не до кінця розбирає мову. І таким чином вона старається не спілкуватися з людьми, щоб не виглядати негарною або глупою, скажімо так. Звуки або, скажімо, слух є цінним, тому що ми навіть коли мислимо і думаємо, ми думаємо словами, ми думаємо реченнями. Ми певні висновки в голові робимо за рахунок мислення мовою. І тому слух важливий в тому, що ми дістаємо мову, маючи слух. Анатомічно, щоб було зрозуміло, є орган слуху, і є відчуття слуху. Тобто це надзвичайно складний процес. Людина чує не вухами, а вона чує головою. Чому я трошки вам поясню? Є орган слуху – це той орган, який доносить звук до певних структур в головному мозку. Це зовнішній слуховий прохід, це барабанна перетинка, це слухові кісточки і це рідина внутрішнього вуха, кохлея або слимака. Всі ці структури, які я назвала, їхня задача – принести звукову хвилю. Звукова хвиля є механічною, а вони доносять її. І всі структури ці анатомічно побудовані так, що по цьому всьому шляху сила звуку збільшується в 17 разів. Це відбувається за рахунок того, що звук потрапляє на барабанну перетинку, на речажну систему кісточок, які як речаги збільшують, і потрапляє на дуже малесеньку мембрану, яка знаходиться у внутрішньому вусі, яка в декілька разів менша від цієї. Тобто все побудовано так, щоб звук, який потрапляє до внутрішнього вуха, став 17 разів сильнішим. Він стає в 17 разів сильнішим і потрапляє в рідину, а тут збільшується його швидкість. І коли збільшується швидкість цієї звукової хвилі, вона потрапляє на певні нейроепітеліальні клітини, які знаходяться у внутрішньому вусі, які вже перетворюють ці механічні коливання в електричні імпульси. І от коли ці електричні імпульси по слуховому нерву доходять у центральне представництво кори, тоді там уже відбувається відчуття звуку. Тобто тут ми не чуємо слова, тут доноситься звук. А відчуття мови, відчуття шепіту, співу, музики, грохоту, стукіту і різних звуків відбувається в центральному представництві кори головного мозку. Тобто в так званому слуховому центрі. Тому ми чуємо мозком. Для того, щоб ми пам'ятали слова, для того, щоб ми
запам'ятали голос любимої людини. Для того, щоб ми впізнавали один одного, не бачачи, це все відбувається тут. Запам'ятовування, мислення за допомогою мовою, певна мова, воно все відбувається тут. Тому це надзвичайно важливі є структури, їх є дві. Є структура, яка має донести, і тут може бути проблема, і є структура, яка має перетворити і зробити відчуття звуку, відчуття мови, скажімо так. І тому, якщо говорити про що ж може привести до зниження слуху, тому потрібно говорити про ці дві структури, тому що може бути зниження слуху вродженим, може бути набутим. Вродженим найчастіше це ми говоримо про маленьких дітей, які народжуються із зниженим слухом або із значно зниженим слухом. І причини найчастіше це в період виношування дитини, коли мама переносить вагітність, це якщо мама перехворіла вірусними інфекціями, якщо у мами був важкий грип, якщо були якісь важкі бактерійні інші інфекції, якщо мама не доносила до певного строку дитину, якщо є генетичні якісь передумови. Це все призводить до того, що дитинка може народитися із зниженим слухом або з відсутністю слуху. І про що би я хотіла тут сказати, що батькам треба бути дуже уважним до дітей. Звичайно, на сьогоднішній день в роддомах проводиться так званий скринінг слуху. Не у всіх роддомах, але в Ужгородському роддомі він проводиться. Це так званий тест, який відразу відокремлює, чує чи не чує. Це первинний тест. Він називається скринінг. У немовлят до 3 днів проводиться цей скринінг. І мамі кажуть, що вам там потрібно дообстежуватися з приводу слуху, чи не потрібно дообстежуватися. Уже мама налаштована на це. Але якщо такого скринінгу не було, то все рівно мама з дитиною кожен день спілкується. І тільки мама може бачити і знати, чує дитина чи не чує. Але якщо ваша дитина уже в 2 роки ще нічого не говорить і не розуміє, і не реагує, це дуже велике питання. Перш за все, треба виключити наявність слуху у цієї дитини. Це саме перше. А взагалі найкраще визначитися з цим до року, тому що із року до 5 іде встановлення мови, розуміння і різних речей, які завдяки слуху відбуваються. Якщо ж це набута приглуховатість, то вона може бути як у дітей, так і у дорослих. Якщо говорити про дітей, то найчастіше зниження слуху у дітей відбувається за рахунок того, що не працює слухова труба, не працює середнє вухо, тому що дитина погано дихає носом. Найчастіша причина – це аденоїди. Так. Найчастіша причина у дітей – це наявність утрудненого носового дихання за рахунок наявності аденоїдів, а також за рахунок гіпертрофії піднебінних мигдаликів. Не працює слухова труба, не працює середнє вухо, вони пов'язані. Збирається рідина в середньому вусі, вона може бути довготривала. І у дитини розвивається ексудативний отит, і дитина не дочуває. Справа в тому, що мова і слова, вони мають різні звуки. І низькі, і середні, і високі. І в залежності від того, які слова, там є різні звуки. І буває так, що часто ми визначаємо, що дитина не дочуває, не то, що не має слуху. Коли вона неправильно вимовляє певні звуки – ци, си, чи, ши, вона їх специфічно вимовляє. Чому? Тому що вона їх не дочуває. Тобто вона їх вимовляє на свій розсуд, а не так, як вимовляємо ми. І тому так само в певному віці, це може бути вже навіть шкільний мік, визначаємося, що дитина все-таки не дочуває трошки.
У дорослих набута приглухуватість із органом, скажімо, звукопроведення, то, що проводить звук, може бути пов'язана з отитами хронічними, коли є перфорація барабанної перетинки, з хронічними отитами, коли є пошкодження слухових кісточок, з такою хворобою, як отосклероз, коли є нерухомість однієї з кісточок, яка називається стапедіус. Якщо ми говоримо про втрату слуху за рахунок кондуктивної системи, тобто та, яка проводить звук, то тут ми можемо пацієнту допомогти. Можна зробити пластику барабанної перетинки, можна замінити роботу слухової кісточки за рахунок стапедопластики, можна навіть поміняти штучні слухові кісточки поставити. Тобто цю систему ми можемо наладити і можемо хворому допомогти. Тобто тут ми можемо слух повернути. Але якщо ми говоримо про набуту приглухуватість, яка пов'язана із слуховим нервом, із центральним слухом, де розташований у мозку, то тут вже, скажімо так, ми майже не можемо допомогти пацієнту. Тому що є так звана сенсоневральна приглухуватість, яка пов'язана з втратою слуху за рахунок ураження нейроепітеліальних клітин в завиці, там, де є, де сприймаються, де утворюються електричні потенціали, в слуховому нерву або в центральному представниці. Найчастіше це може бути пухлини. Чому треба звертати на одностороннє враження слуху? Тому що якщо це процес, ми ж двома вухами чуємо, правда? Якщо це процес однобічний, то треба завжди на це звертати увагу. Чому? Тому що це може бути пов'язано з певними пухлинами в області слухового нерву або в області центрального представництва слухового аналізатора. Сенсоневральна приглухуватість найчастіше пов'язана з тим, що, наприклад, от в сьогоднішніх сучасних умовах ми надзвичайно розвинута нація. Наушники не виходять у нас із звук, блютузи, ми любимо гучну музику, дискотеки. І це відбувається часто і довготривало. Так от, найчастіше сьогодні молодь втрачає слух за рахунок от такої поведінки. Наушники можна носити не більше 2 годин. В день? В день. Я думаю, ніхто гучність не дотримується цього правила. Гучність наушників не має бути дуже сильною, максимальною. Так. Якщо ми відвідуємо певні місця, де є гучна музика, колонки, а це 90 дБ і вище, це теж не має бути дуже довготривало. Тому що все це поступово знешкоджує маленькі волосинки на нейроепітеліальних клітинах. Їх є велика кількість, і клітин є багато, але у дорослих людей, у віку, скажімо, похилого віку, ці клітинки знешкоджуються з віком. А у молодих людей, які гучну музику слухають, у тих людей, які ходять на охоту, які люблять багато стріляти без захисту свого вуха, в літаку це може бути... Хто? Так, коли закладує. Коли закладує, хто часто літає. Так, у тих військослужбовців, які знаходяться на роботі, де постійно відбувається стрілянина і гучні звуки. Люди, які працюють на шумному виробництві. Це швейне виробництво, це механічне виробництво. Люди, які працюють на будівництві, де постійно відбувається шум. Тобто такий от поступовий довготривалий шум приводить до втрати волосинок їхньої функції. І у людини поступово може знизитися слух. Тут хотіла би вас запитати дещо. Так. Ось ми можемо визначити, що у нас проблеми із слухом виключно тоді, коли ми вже дещо не чуємо, дещо не дочуваємо. Чи все ж таки ми відчуваємо при цьому якийсь біль? Ну, тобто, які ознаки ще є? Ну, якщо це гострі процеси або загострення хронічних процесів, то якби пацієнт, він уже знає, що в нього хворе вухо і так далі. Якщо це вперше стається,
то він може відчути шум у вусі, може відчувати, що в телефоні одне вухо краще чує, а друге – ні. Що він постійно чомусь перекладає телефон до іншого вуха. І тоді він відмічає. Часто буває одностороння приглуховатість у дітей, коли ми визначаємо тільки тоді, коли дітям купляють наушники, або мама помічає, що дитина завжди до неї повертається одним вухом. Дитина ще не може це пояснити, але мама бачить, що купили наушники, а дитина каже: «Мама, я в цьому вусі наушник не чую». Мама починає перевіряти наушник, він працює, а вухо дійсно не чує. Коли читають казочку, дитина постійно повертається якимось одним вухом. Але найчастіше симптоми це такі може бути. Людина відчуває, що вона не дочуває, може бути незначний шум у вусі. Ну, якщо це якісь гострі процеси, то це біль, температура, гноєтеча з вуха може бути. Можуть бути такі симптоми. Але якщо ми чуємо двома вухами, ми локалізуємо дуже чітко, де знаходиться людина, ми локалізуємо, звідки йде звук, і це відбувається завдяки бінауральному слуху, тому що обидва вуха спрацьовують однаково. І обидва вуха визначають моментально, де знаходиться людина. Ви навіть не бачачи людину, впізнаєте, хто це. Чому? По голосу, по звуку, тому що ви це запам'ятали вже колись. Тому це відбувається отак. Дивіться, слухові апарати. Чи вони є якась відповідність між тим, скільки років дитині, дорослій людині, і який відповідний апарат їй треба підбирати? І чи у всіх випадках вони допомагають, чи все ж таки є випадки, коли навіть це не допоможе? Ну, дивіться, давайте поговоримо так. Все-таки, якщо звукопроведення ми можемо допомогти, до ураження слухового нерву тут дійсно допомога може бути у маленьких дітей, у яких є враження слуху вроджене більше 90 дБ, на сьогоднішній день є так звана кохлеарна імплантація. Це коли електроди вводяться у завитку, от сюди всередину, вводяться 24 електроди певні на такій дуже тоненькій полосочці, де розташовані електроди. Вони вводяться у внутрішнє вухо і вони виконують роль нейроепітеліальних клітин. Вони виробляють електричні потенціали, доносять до слухового нерву і дитина починає чути. Це на сьогоднішній день самий кращий вихід для дітей, у яких є третя і четверта степінь втрати слуху. Вставляється такий кохлеарний імплант, це оперативне втручання проводиться, і потім дитина починає чути звуки і починає вчитися розмовляти. Якщо ж це втрата слуху не дуже велика, то це слуховий апарат. У дітей однозначно це має бути слуховий апарат, і однозначно він має бути на обидва вуха. І навіть якщо це втрата 40 дБ, ми все рівно рекомендуємо слуховий апарат, тому що дитина йде вчитися, писати диктанти, слухати вчительку, а від цього залежить те, як вона буде вчитися. Тому що вона має правильно писати ті звуки, які вона чує, і має правильно їх вимовляти. У дорослих ми рекомендуємо один слуховий апарат. Можливо, два, якщо є можливість. Але на сьогоднішній день і кохлеарна імплантація дорослих може бути. Так само. Є такі препарати ототоксичні, які приводять до значної втрати слуху. Є акустичні травми, взриви, які приводять взагалі до втрати слуху, коли людина абсолютно не чує. Є пухлини, які видаляються, після того людина так само не чує. Тому кохлеарний імплант так само можна поставити і дорослому. Якщо говорити про кондуктивну приглуховатість, тобто звукопроведення, тут так само є імпланти, які вставляються у середнє вухо і так само виконують роль донесення звуків. Тобто внутрішнє вухо працює добре, а кондуктивна система не спрацьовує. Тоді ставиться уже імплант у систему середнього вуха, у зовнішній слуховий хід або в барабанну порожнину. Тобто, я так розумію, оперативним втручанням можна допомогти людині? Можна. На сьогоднішній день, якщо людина має це бажання,
кохлеарна імплантація проводиться за рахунок держави як у дітей, так і у дорослих. Це взагалі цікавий факт. А слухові апарати так само для дітей є державний. Раз у 3 роки дитина дістає безкоштовно слуховий апарат один. Але дивіться, слуховий апарат, він лише допомагає почути, правильно? Він не лікує, він... Абсолютно. Він тільки підсилює звук і доносить його до вуха. Угу. А чи медикаментозно якось можна це такі питання вирішувати? Ну, якщо ми говоримо про сенсоневральну приглухуватість, то, на жаль, повернути роботу нейроепітеліальних клітин неможливо. Найчастіше у таких людей і взагалі найчастіший симптом, з яким приходять люди, не говорячи про хвороби вуха вже, це шум. Це тінітус, шум. Деколи він буває такий значний, що люди не сплять, вони не можуть працювати. Цей шум найчастіше виникає або в одному вусі, або найчастіше в обох вухах може бути шум. Шум може бути як гул, як свист, як, скажімо, хвилі і так далі. І цей шум є постійний. І він настільки виснажує людину, що людина приходить тільки з цим симптомом. Тобто їй не важливо, що вона не дочуває, їй важливо, щоб не було цього шуму. І це теж дуже велика проблема сьогодні в світі. Тому що, по-перше, треба визначитися із причиною шуму. Найчастіше шум не пов'язаний із хворобами вуха. Пов'язаний із хворобою слухового нерву, але дуже часто він пов'язаний із серцевими проблемами, із проблемами судин, із остеохондрозом, із тим, що є судинні проблеми або є проблеми в судинах головного мозку. Якщо кров тече по трубі, то вона тече дуже тихо, правда? А якщо є маленька перешкода, то як вона тече? Ми чуємо, як вона тече. Те саме відбувається у пацієнтів, у яких є судинні проблеми з шийним відділом хребта, судинні проблеми в головному мозку, судини звужені, там є перешкода, і пацієнт чує цей шум. І оце йому заважає. Тому сьогодні з тінітусом боротися досить важко є. Препарати, які знижують шум, іглорефлексотерапія, масажі, є аудіотерапія, тобто пацієнт включає собі шум лісу, шум моря, як співають пташки, і це його трошки відволікає, але тим не менше. Сама велика проблема, коли він лягає, а цей шум залишається з ним. Поки що ця проблема в світі до кінця не вирішена. Хоча вдягання слухового апарату, там є така функція, якщо пацієнт погано чує, що шум може заглушатися. Ну, а дивіться, у повсякденному житті як варто все ж таки доглядати за своїми вухами? Як, мають бути якісь мінімальні правила, яких ми маємо дотримуватися, щоб не допустити того, щоб у нас були проблеми? Ну, звичайно. Ну, перш за все, я би хотіла сказати, що перестаньте чистити вуха. Не потрібно чистити вуха ні вухочистками, ні паличками, ні ручками, ні олівцями. Зараз ви бізнес паличок просто прикриваєте. Я скажу чому. Всі палички, які продаються, оці вушні палички, вони продаються для дітей до року. Це для того, щоб мама вичистила дитині зовнішній слуховий хід від лишньої кількості сірки, від попадання вологи або води після купання дитини. Настільки продумано все в природі, що зовнішній слуховий хід самостійно викидає сірку за рахунок того, коли ми жуємо. Оскільки дитина до року не жує, в неї нема зубів, то сірка самостійно не виходить. У дорослих так побудований зовнішній слуховий хід, що він має перетинчасту частину і кісткову. Між ними утворюється певний кут. В перетинчастій частині вона є рухомою. Ми говоримо, жуємо, ця частина рухається, і сірка поступово виходить самостійно. Коли ж ми з вами чистимо це вушко, ми цю сірку, яка самостійно хоче вийти, заштовхуємо за кутик, з якого вона вже самостійно не може вибратися. І вона там набирається, стає твердою, темною, і утворюється сірчаний корок.
попадає вода, сірчаний корок розбухає, і у людини буде відчуття закладеності вуха, може бути шум, біль і так далі, і все, кінець світу. А це просто банальна сірчана пробка. Ми її вимиваємо, і хворий народився на світ заново. Але проблема в тому, що хворий сам собі створив цю проблему. Сірка необхідна для того, що вона захищає шкіру, захищає вухо, захищає попадання чогось на барабанну перетинку. От, тому вироблення сірки, чим більше ви чистите вухо, тим більше вона виробляється. Ви стимулюєте сірчані залози. Тому ще раз звертаюся, перестаньте чистити вуха. Вони чистяться самі. Природа є розумною, розумніша за нас. Тому це перше, що я хотіла сказати про чищення. Тепер друге. Якщо ми знаємо, що шум, гул може знизити слух у людини і так далі, тому перш за все потрібно вести здоровий спосіб життя. Потрібно вчасно звернутися до лікаря, коли ви дійсно відчуваєте, що є біль у вусі, є зниження слуху, є шум, є підвищення температури тіла. Не потрібно чекати, що воно пройде само. Не пройде. Потрібно показатися лікарю. Уникати довготривалого шуму, акустичних травм, гулу. Якщо ви працюєте на виробництвах, де є шум, вдягайте захисні наушники. Тому треба оберігати вуха від шуму, від акустичних травм, від гулу, від гуркіту, від дискотек, таких, що розривається вухо. Буває часто так, що людина приходить і каже, я вчора був на дискотеці, ранком став, і в мене в голові щось відбувається неможливо. Це за рахунок того, що ці нейроепітеліальні клітинки, вони попадали всі від цього звуку. Для того, щоб вони відновилися, їм потрібен певний час. Дякую вам дуже гарно за таку розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам? Я бажаю глядачам, щоб вони чули дуже добре і себе, і інших, розуміли один одного, тому що тільки за рахунок гарної мови, яка доноситься до нас, якщо ми маємо слух, ми один одного розуміємо, любимо. Дякую вам дуже гарно. Дуже була приємна розмова, пізнавальна розмова, що немало важливо. Що ж, я нагадую, сьогодні ми спілкувалися із пані Добрижанською Іриною Андріївною, це лікар-отоларинголог, і спілкувалися ми, звичайно, на тему слуху. Я ж з вами прощаюся, до нових зустрічей.